Попри те, що в Україні триває війна, медична галузь Вінниччини гідно продовжує роботу. В лікарні Пирогова виконали чергову трансплантацію нирки 22-річному хлопцю від його батька. Через війну операцію відкладали, були труднощі з поставкою препаратів. Однак завдяки зусиллям команди медзакладу все вдалося. Нині донор та реципієнт почуваються добре, але хлопця ще чекає тривала реабілітація. Втручання було виконано в Вінницькій області вже вдруге. Ми виконали лапароскопічний забір донорської нирки. Батько в той же день ввечері після забору нирки вже ходив по палаті. Зараз він взагалі себе добре почуває. Так само добре почуває себе цепіє. Йому 22 роки, у нього функціонує орган. Але зараз ще такий період, декілька днів, ще рано говорити про якісь віддалені перспективи, але по всьому складається, що все йде благополучно.